А на моєму уявному годиннику не час нової рубрики, на моєму уявному годиннику навіть не окреме відео. Сьогодні ми розпочинаємо, можна сказати, навіть міні-серіал «Парк ссавців юрського періоду». А то що ж лише про динозаврів говорити? Темна ніч Каєнтатерія. Нам знову знадобиться машина часу. Вдягайтеся по погоді, бо ми вирушаємо у самісінький морок темної ночі юрського періоду 185 мільйонів років тому. Саме тут ми можемо поспостерігати за Каєнтатерієм, Каєнтатеріум Велесі, який повертається до лігва, де на нього чекають малюки. Важкі краплі дощу пробивають намети з листя з десяток молодих тваринок в сховку, мокрі та занепокоєні. Дорослий каєнтатерій розміром з невелику кішку, і його запросто можна сплутати з савцем. Але великі щелепи, будова зубів та відсутність вушних раковин видають у ньому цинодонта. Саме з цієї групи згодом постануть ссавці. Тому передавайте привіт родичу. У вас на це мало часу, адже ми потрапили у самісінький епіцентр трагічного моменту. Під тиском води лігво цинодонтів руйнується, і малята разом з дорослою особиною занурюються у липкий бруд. Багнюка сховає рештки цих тварин аж до літа 2000 року. Тімоті Роу з Техаського університету в Остіні розшукає їх у відкладеннях формації Каєнта на півночі Аризони. Ця перша зустріч із викопними рештками не дуже то й вразила палеонтологів. Вони взяли великі блоки породи та відправили їх до кращих часів у лабораторію. Лише через 9 років фахівці помітили у зразку крихітні зуби та щелепи розміром 1 сантиметр. Після цього науковці перестали гатити по зразку молотком та зубилом і нарешті застосували методи неруйнуючого обстеження. Єва Гофман та Тімоті Роу скористалися сканером з мікрокомп'ютерною томографією, який використовує рентген для створення 3D-зображень. Так були нарешті знайдені перші рештки дитинчат предків ссавців з юрського періоду. Ці 38 окремих кісточок стали одним з найбільш значущих відкриттів, пов'язаних із походженням ссавців, зроблених за останнє десятиліття. Каєнтатерій – істота, яка дає вирішальне розуміння того, які риси визначають клас ссавців, а які належали їхнім попередникам. Скелет каєнтатерія добряче схожий на скелет ссавців. Проте науковці запідозрили, що розмножувалась ця тварина у стилі рептилій. Тобто велика кількість нащадків з малим розміром мозку і справі кінець. Ссавці ж інвестують у невелику кількість малят, які довго ходять під абстрактною спідницею мами, доки мозок та всі системи органів не досягнуть нормального рівня розвитку. Те, що в юних каєнтатеріїв були добре сформовані кістки та зуби, свідчить про те, що вони не були домашніми ссавцями, у яких молоко на губах не обсохло, що взагалі-то характерна ознака таксону без образ, а цілком здатними попіклуватися про себе вуличними гангстерами юрського періоду. Ми дізнаємось про витоки класу ссавців все більше. Хоча важливі знахідки з'являються у всьому світі, найбільша кількість ключових відкриттів відбувається на території Китаю. І думка про те, що ссавці епохи динозаврів були маленькими, непримітними комахоїдами, що живуть в тіні гігантських рептилій, розсіюється, як смог у Києві після похолодання. Нововідкриті скам'янілості показали, що ранні ссавці були екологічно різноманітною групою. Вони шукали себе, експериментували в плаванні, ритті нір та дряпанні по деревах. Ці знахідки також починають давати відповідь на еволюційне походження багатьох ключових рис ссавців, таких як лактація, великий мозок і чудово розвинуті сенсорні відчуття. Лавина відкриттів змітає старі уявлення, але ряд еволюційних біологів просять не втрачати голови на цьому небезпечному гірськолижному курорті та не визнавати все, що хоча б трішки нагадує ссавця, ссавцем. Але з кожним роком методи дослідження викопних решток стають все точнішими та детальнішими. І тому немає сумнівів, що згодом ми таки розберемось у власному родоводі.
Ну, а розбиратися ми будемо разом, якщо саме ти хочеш дізнатися, а що ж там було з савцями та їхніми родичами в юрському та не лише юрському періодах, дай про це знати в коментарях. Все, як завжди, до зустрічі. Я, по-моєму, всі слова неправильно сказав. Ми дізнаємось про виток і клад...